питання для мене не існувало, наприклад, чи йти до війська, чи не йти. Я, ну, взагалі не було. Тобто я 100% розумів, що мені треба йти, що мені треба йти брати зброю до рук і безпосередньо відбиватися від Росії. У минулому житті звичайний приватний підприємець. Пам'ятаю, як десь 5-ту годину прокинувся від потужних зривів. Ну і зрозумів, що все, воно почалось. 7 чоловік в машині, 2 собачки. Наш бойовий кот Тімон приїхав у місто Ужгород. Ну і вже 9 березня я був у військкоматі, а 10 березня 22-го вже був у частині, у 128-й бригаді. Працювали ми під Солідаром, СМТ Яковлівка. І звідти вже виходили на рубіж траса Бахмут-Лисичанськ. Наш підрозділ починав той великий штурм, фіналом якого закінчилось визволення всього правого берега Херсонської області. Була жорстка така заруба, стрілкотня, йшла війна. Коли ми вже підлетіли до позиції, хлопці спригнули з бехи, я потягнувся за цим пахімоном, сука, і відчуваю, як в правий бік мені залетіло. Обертаюсь назад, бачу десь метрів 30, ще мій побратим Вуйка, гарний хлопчина, такий же, блядь. І він вже лежить на землі і маше мені рукою, достав бінти, запакував його ногу, була евакуація, витягнули нас звідти, в Києві було 3 операції, ну і вже після останньої я узнав, що витягли праву нирку, що не змогли її врятувати. Ось таким чином був переведений на службу в Ужгородський РТЦК та СП. На початку був з хлопцями на оповіщенні. Звісно, виїжджав на поховання. І чую про цей міф, що в ТЦК працюють хлопці по блату, за гроші, які зазвичай нічого не бачили. Це повна маячня. Тут хлопці такі ж, як і я, які воювали, які, на жаль, отримали поранення. Поранення, які більше не дозволяють їм працювати на передовій. Навіть якщо людина сюди і потрапила раніше, яка не мала цього досвіду, вона потім обов'язково йде до війська і вже працює на передовій.